зірка з неба. А я на місяці перша дитина. Куди ти пхаєшся? Все одно я найперша буду. Бі-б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 і. Робим галактики, зробить
не штовхайся ти! Я перша буду і крапка! Ціле життя – театр. Ох, нудьга настала. От невже ж таки ми уже в усе погралися? Хто сказав, що в усе? У театр, наприклад, награлися. А що ж ти мовчиш оце? Гайда негайно в театр гратися! Ось, починати найкраще з класики. Ну, дотисько, от інша річ – що варто ставити драму, а ще краще трагедію. А я ще раз кажу оперу. Оперу, оперу, варто ставити оперу. Ні, тільки драму. Але ж тільки в опері співають. А я кажу краще ставити драму. Ні, тільки драму. А я тобі кажу що треба ставити драму. А я кажу, що оперу. А це ж гарна ідея. Оперний балет з елементами драми. Можеш фантазувати, доки не остогидне. А я уже пишу лібретто. Чудовий вечір цей, добре щасливий, хто не прогавить, бо то є втіха для очей. У пероні світлий час, тра-ля-ля, тра-ля-ля, дружа сім'ї тут у нас, тра-ля-ля-ля-ля. На горі творю в усьому світі, а на душі ставлю сіті. Я кохаюся у злі, забавляючись, умію посварити всіх навкруг. Проти друга піде друг, я на мир уб'ю надію. Кую по дружбі на повал, буде сварка і скандал. Буде тут сумний фінал, сумний фінал, буде тут сумний фінал. Ой-ой-ой-ой, який гарнюсінький! Що-що?
троє беруть, не вийде. Ти надто рано, я таких наразі стану, і ніхто з вас не втече. Ні, не злякались ми тебе, прийми від нас ти душ холодний. Весна настала. Thank you.
Звідки він? Із цукерками. І без мене? Дуже добрий день. А це нам що? І це все мені. Смачнувато та малувато. Ходімо. А калюже ціло море, ми з тобою острівець, хай ніщо не переборе. А тепер давай стрибати! Хатка на галявині зустрічає ранок, а внизу блакитна смужечка в'юнка. Раз на рік. Ого! Еге! Подарунок.
забудеш? А забудеш, то нічого. Я нагадаю. Лишилось 180 днів.
ось ти який! Секрет неземної краси! Краса – страшна сила. Так-так-так! І куди ж усі мультики позаховувались? Почнемо розслідування! Раз, два, три, чотири, п'ять, справжні не шпорки не сплять. Тисну мікрофон в кутку, Маша та ведмідь.